Поки російські окупанти втрачають свої активи, українці разом тримають економічний фронт. У містах, де немає активних бойових дій, президент Зеленський закликав підприємців повертатися до роботи. Тож у Дніпрі малий та середній бізнес поволі став оживати. Наші журналісти завітали до салону краси, ресторану та квіткової майстерні. Деталі у нашої Анни Гребенчук. Хто сказав, що під час війни не можна дарувати квіти? Одна з квіткових майстерень Дніпра вже відновила роботу. Адже замовлення є. Дні народження, шлюбні церемонії та просто для настрою дніпряни купують букети. Таким чином флористи мають заробітну плату та допомагають армії. 20% прибутку віддають на допомогу ЗСУ. Всі дівчата, котрі в мене працюють, вони всі патріоти України. Всі після роботи роблять пости або блокують телеграм-канали, тобто ми займаємося ще підривною діяльністю такою до Росії. А на роботі дівчата заспокоюються серед квітів. Я розумію, що квіти – це не перша необхідність, але це дає відчуття того, що все добре. Якщо ти їх торкаєшся, збираєш букет, то це дійсно діє як терапія. Тому що задіяна моторика, задіяна естетика. От, і коли в тебе квіти стоять, це шматочок весни, шматочок радості. Радість – це і приділяти увагу собі. Користувачі у соціальних мережах жартують – брудне волосся нікого не врятує. Тому в Дніпрі салони краси теж поволі відновлюють роботу. Маргарита сьогодні святкує день народження з макіяжем, зачіскою, манікюром та у вишиванці. Дуже люблю це плаття, це наш производитель. Кому допоможе виграти сломаний ноготь чи грязна голова, я не бачу в цьому ніяких причин, щоб корити себе за те, що ти ходиш куди-небудь. И ухаживаешь за собой. Я тоже работаю в месте, которое требует, скажем так, эстетики. Это клиника косметологическая, и я считаю, что если мы будем друг к другу ходить, таким образом мы будем обмениваться и услугами, и финансами, и тем самым поддерживать. Поки що салон краси працює у скороченому режимі – з 10 до 17, аби і клієнти, і майстри могли вчасно добратися додому до початку комендантської години. Було дуже багато запросів і бажаючих жінок бути красивими, несмотря ні на що. Ми і вирішились вийти, тому що перший наш робочий день був 8 марта, якраз в Міжнародний жінський день. Дуже не хочеться втрачати нікого з членів нашої команди. Хочеться, щоб у всіх була робота, була можливість купити себе їду банально. Потроху відкриваються і ресторани, а деякі навіть паралельно з обслуговуванням відвідувачів готують їжу для військових та медиків. Ми працюємо зараз в режимі з 9 утра до 18:00. Працює у нас перший етаж – це кафеня, і третій етаж – це тераса, як лаунж-бар. Магазини, салони, майстерні, сфери послуг мають повертатися до роботи. Разом маємо тримати економічний фронт, наголошують експерти. Україна на сьогодні знаходиться в такому, знаєте, стабільному стані, що дуже, дуже фантастично для держави, яка веде війну з загарбниками. Тому на сьогодні немає ніяких признаків того, що економіка на сьогодні не працює або лягла. Тож працюйте. Разом ми переможемо та відбудуємо Україну. Анна Гребенчук, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».